Розриті котловани, довжелезні труби та працівники у яскраво-оранжевій формі. Роботи на Бочарова 3 та Чарівній 155 тривають вже близько тижня. Тут планово замінюють 220 метрів магістрального трубопроводу холодного водопостачання. У водоканалі зазначають, процес цей тривалий та непростий. Розкапуються котловани, варяться труби в плеть. Потом эти плети в основном экскаватором заталкиваются в действующий, ну не в действующий, в отключенный трубопровод. Обычно на день-два отключается вода, производится замена запорной арматуры, задвижки, краны. И потом соединяется труба в месте разрытий с запорной арматурой. І засипається. Цей трубопровід обслуговує близько 11 тисяч квартир. Останнім часом тут збільшилась кількість аварій. Через це комунікації вирішили замінити. Усі роботи виконують винятково силами водоканалу, кажуть на підприємстві. Роботи виконуються господарським способом, методом санації, що дозволяє нам виконувати ці роботи з мінімальним порушенням благоустрою. Це планова ремонтна робота, яка необхідна для зниження аварійних ситуацій, для підвищення якості подаваємої послуги кінцевому абоненту та підвищення надійності системи водопостачання в цілому. Це основна наша мета. За словами комунальників, роботи тут триватимуть протягом 2 тижнів. Аналогічна заміна трубопроводів зараз відбувається також на бульварі Центральному, вулиці Новокузнецькій та вулиці Незалежної України. Анастасія Федоренко, Владислав Ващенко, телеканал Z.